26-річний Денис веслуванням почав займатися у 10 років. У мене з вікна видно річку. Я кожен день наблюдав, як хлопці тренуються. І в один з днів мій друг йшов звідкись, я його побачив, і він на наступний день мене взяв з собою, і так я і записався. Друг через пару років закинув то, а я так і залишився. Закінчив університет, і треба було йти в армію. Запропонували йти в службу за контрактом, та щоб з можливістю суміщати і спорт, і службу. З 2017 року я попав в основний склад збірної України і почав представляти Нацгвардію у спорті. Ще до служби за контрактом став чемпіоном світу серед молоді. Я був чемпіоном світу серед молоді, чемпіоном Європи серед молоді. А вже як підписав контракт, то став бронзовим призером чемпіонату світу серед дорослих. Ми були на зборах в Турції, проходили підготовку до цього веслувального сезону. І почалася війна. Ми з Дмитром, з моїм другом, приїхали в Україну, прикомандувалися до частини. Добу проводять на чергуванні, говорить Денис, у наступні два дні тренуються. Ця частина надала всі, так сказати, можливі условия для того, щоб ми і проводили і службу, і продовжували тренуватися, і готуватися до змагань. Ми сутки відпрацювали. Сутки відсипаємось, наступний день відсипаємось, і двоє суток два дні потім ми тренуємось. У спорт бронзового призера Олімпійських ігор у Бразилії у 2016 році Дмитра привів старший брат. В веслування на каної потрапив, скажу так, що не хотів сюди йти, брат затягнув, хотів стати футболістом, якби бігати з хлопцями м'яча, але брат тягнув сюди, бо він також веслувальник, майстер спорту по веслуванню на каної. За словами Дмитра, у дитячому віці великих досягнень у спорті не мав. Такі перші медалі мені прийшли, коли було 16-17 років, вже там призи на чемпіонаті України, Кубку України, попав в юніорську зборну команду України. Дмитро зізнається, має ордонати медалі за спортивні досягнення. Взагалі, міжнародних медалей в мене дуже багато, 28 міжнародних медалей. Сама головна медаль – це олімпійська медаль, бронзова медаль на Олімпійські ігри 2016 році, яка приходила в Бразилії, 31-ші Олімпійські ігри. Це там, де ми взяли на 1000 метрів конної двійки. Був спортсменом місяця в 2015 році. У мене є ордена заслуги 3-го ступеня і орден заслуги 2-го ступеня. І медаль Кабінету міністрів були нагороджені. Все було нагороджено за спортивні досягнення. З 2017 року Дмитро підписав контракт з Національною гвардією України. По теперішній час несу службу Національної гвардії. За тренування долаю до 20 кілометрів, говорить Дмитро. Від 10 до 20 кілометрів. Це все залежить від тренування і яка робота буде виконана. Єдине, що заважає тренуванням, каже Дмитро, повітряні тривоги. Сирени, то такий великий кілометраж не виходить намотати. Сирена, ми виходимо на сушу, виходимо в укриття, бо не знаю, коли будуть прильоти. Зараз спортсмени готуються до чемпіонату світу, що відбудеться у серпні у Канаді. Михайло Жила, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельницький.